Екологічне місто. Саме таким ми хочемо бачити свій рідний Київ. Цьогоріч дійсно відкривали все більше нових парків, зон відпочинку, а також збудували станцію моніторингу повітря. А ще кияни почали активніше сортувати сміття. Тож, як Київ цьогоріч ставав все більш зеленим? Дивимось. Було за цей рік оновлено більше 80 з парків, скверів. Це проведено капітальний ремонт, реконструкції. Озеленення в місті також відбувалось. Наприклад, на проспекті Бажана з'явився так званий «зелений кран». Там висадили понад 400 дерев. До них також під'єднали систему поливу. Нових зон відпочинку біля пляжів в Києві цьогоріч відкрилось 14, а деякі з них навіть отримали відзнаку «блакитний прапор». Це міжнародна відзнака, яка визначає по там багатьох параметрах, більше 20 параметрів, що цей пляж, зона відпочинку відповідають там найсучаснішим стандартам за чистотою, за благоустроєм. Сміттєзвалищ, стверджують спеціалісти, також стало менше. 10 стихійних смітників вже ліквідовано, а це 3000 кубічних метрів бруду. Не секрет, що найдієвішим методом боротьби зі звалищами є сортування. До станції, що приймає вторинну сировину, приходять все більше киян. Це місце відкрила громадська організація. За день сюди може прийти близько 500 людей. Всі вони з мішками, набитими відсортованим сміттям. Раз на місяць сюди разом з родиною навідується Діана. Вона і ввела цю традицію, а батьки були не проти і виділили для збору сировини місце. Ми збираємо на балконі. В принципі, я вважаю, там нікому не мішає. Це абсолютно не складно, просто потрібно бажання і потрібно понимание, для чего ты это делаешь. Україна без сміття – це в першу чергу соціальний проект, і наша мета – навчити людей сортувати відходи, а також надати можливості для сортування, тому ми відкриваємо такий громадський простір для сортування відходів. Дуже сучасні, дуже приємні. Сьогодні ми в одному з таких. Тут збирають папір, пластик, скло, метали. Головне правило для відвідувачів – вторинна сировина має бути чистою. Про це добре знає Наталя. Вона сортує давно. І в її квартирі взагалі немає сміттєвого відра. Все йде на переробку. Каже, так стало набагато зручніше. По сміттєвому баку завжди ж він збирався дуже швидко. Постійно потрібно було виносити і запах давав. А зараз, коли органіку можна компостувати, ніяких запахів немає, папір складаєш окремо, пластик окремо, тобто воно все виглядає навіть інакше, якось гармонічніше, органічніше. Органічні відходи Наталя складає в компостне відро, засипає їх спеціальними домішками і згодом сміття перетворюється в добриво. Дівчина впевнена, сортувати неважко, головне – розпочати. Тим паче місце, куди можна принести сировину, існує. А все, що ми тут збираємо в контейнерах, потім пресується і завантажується нашим партнерам-заготовельникам, які потім відправляються на заводи по переробці. В Україні таких заводів близько 100. А от з водоймищами в місті не все так гладко. Біля багатьох водойм ведуться забудови. Через це сумнозвісне синє озеро, що в Подільському районі, почало стрімко висихати. Нещодавно там довелось рятувати черепах, які всплили на поверхню. Справа в тому, що тварини не змогли впасти в сплячку, бо для них замало води. Небайдужим вдалося врятувати 40 тварин, діставали їх прямо з-під льоду. Комунальники планують виправляти ситуацію та підіймати рівень води на 1,5-2 метри. Рекомендовано все ж таки йти, трошки відкоригувати проєкт і саме йти таким чином, проводити його розчищення, дно поглиблення невеличке, для того, щоб зняти цей мул і відкрити водоносні горизонти, для того, щоб воно наповнилося. Також в планах міста на майбутній рік запустити систему моніторингу повітря, аби кияни мали офіційні атмосферні дані. В цьому році вже встановлено 2 пости моніторингу. Спостереження за атмосферним повітрям. Зараз вони доналаштовуються, до кінця року вони будуть запущені, і люди, а саме в Дарницькому районі, зможуть отримати об'єктивну інформацію про стан повітря. На черзі також стоїть будування комплексу по утилізації опалого листя, щоб в подальшому його можна було компостувати та виробляти з нього біогаз. Тетяна Остролуцька, Олег Стойчик, Дмитро Боднюк. Новини «Правда тут».